Вітання, друзі! Мене звати Василь Пихньо, ви на Фабриці Новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 11 квітня. Це четвер. Ми будемо підбивати підсумки минулої доби. Ви ж неодмінно підпишіться на нас. Також ставайте нашими спонсорами, пишіть свої коментарі, ну і, звісно, що тисніть на вподобайку. Отже, я розпочну із, якби це не було дивно, не звучало, можливо, навіть ворожого відео. Відео, яке опублікував з ворожих ресурсів Сергій Флеш, відомий фахівець із питання радіоелектронної боротьби. Отже, що він показує? А він показує роботу ворожих дронів, які працюють дуже-дуже глибоко в тилу, і фактично, що над Харковом літають ворожі дрони ЗАЛА розвідувальні, які вистежують наш заправник, котрий приводить вже до складу із паливом. Далі, коли під'їжджають цистерни, щоб от заправитися на цій базі, росіяни задають удару. Чому я показую взагалі це відео? І чому Флеш, наприклад, на ньому теж закцентував увагу? Тому що потрібно розуміти логіку противника. Зараз їхні, ну, ви бачите, якраз цистерни під'їжджають до нашої бази навантаження паливно-мастильних матеріалів, і в цей момент відбувається удар ракети противника по цій інфраструктурі. Це транспортна, можна вважати, інфраструктура, в якійсь мірі критична інфраструктура, і ворог це спокійнесенько коригує із дрона. І таких випадків, на жаль, останнім часом доволі таки багато з'являється, коли глибоко в тил росіяни залітають і ось такі ураження завдають. Справді це ситуація, ну, на рівні, я не скажу, що це критична ситуація, але це вкрай неприємна історія, котра полягає у тому, що ворожі дрони заходять до нас у тил. І чому Флеш це показує, чому я про це говорю? Тому що справді, такі відео противника треба дивитися, щоб розуміти, як він працює. Про цю ж ситуацію писали і наші бійці, що противник зараз за допомогою своїх дронів далеко в тил заходить в режимі радіомовчання, і тільки коли вже відбувається, ну, він, скажімо так, перебуває в певних точках, можливо, куди їх завели ждуни, от тоді вони вмикають відеосигнал, передачу і починають транслювати картинку. І дуже швидко відбувається ураження за допомогою ракети, якихось важливих об'єктів, як то ось цей паливно-мастильний, ну, по суті, що інфраструктурний об'єкт. Відбувається ураження наших цінних і комплексів радіоелектронної боротьби, і радіолокаційних станцій, і комплексів протиповітряної оборони, і наших САУшок, і хаймарсів, в тому числі відбувалося ураження. Тому чергове нагадування кожному, я знаю, що військові дивляться це, особливо ті, що працюють більше по тилу. Друзі, ну от як Флеш говорить, і тут з ним важко не погодитись, вмикаємо мозок, обов'язково, розуміючи, що дрони можуть бути, і небезпека може чатувати в будь-якій точці фронту, в будь-якій точці, навіть не фронту, а тилу. Небезпека може на вас чатувати, і потрібно на 360 просто крутити, дивитися, тому що ворожі безпілотники зараз складають величезну, насправді, що загрожу. Як і ворожа, наприклад, авіація, конкретно говорячи про район такого населеного пункту, як Часів-Яр, про який от ми далі будемо говорити, тому що він залишається основною мішенню для окупантів, там лютує ворожа авіація. І об'єктивно комплекси малого радіусу ураження протиповітряної оборони, зенітно-ракетні комплекси, в нас з ними, вочевидь, склалася, ну, серйозна проблема. Командувач сил НАТО в Європі Крістофер Каволлі, учора даючи інтерв'ю, я не буду тут лякати якось, але він казав, що Україна в найближчій перспективі може зіткнутися з перевагою артилерійської противника, мається на увазі росіян, 1 до 10, тобто на 10 українських, точніше на 10 російських боєприпасів ми зможемо пускати один наш. Ну і паралельно з цим буде криза по засобах протиповітряної оборони. Я не знаю, чи це апеляція до Конгресу, але цю тезу ми вже чуємо вдруге. Спочатку від президента, зараз від Кріса Каволлі, і розуміємо, що проблема у нас із засобами протиповітряної оборони об'єктивно є. Тому що от ви подивіться, як в районі Часів-Яру лютує ворожа авіація. Це конкретно відео, яке знімали окупанти з Бахмуту від російських штурмовиків Су-25, що летіли бомбардувати, атакувати, скидати нурси свої, чи що вони там скидали, на Часів-Яр. Подивіться, от над Бахмутом спокійненько себе почувають Су-25, при тому, що дистанція ця, ну, близько 10-11 кілометрів. Відео без коментарів. Фактично, от, ну, тут справді коментарі не потрібні, так? Тому що одна пара сушок, пара Су-25, пара грачів, вони залітають і відпрацьовують, розвертаючись над Бахмутом
просто-напросто комфортно себе при цьому почуваючи. І така авіація бомбардує, направду, що атакує дуже серйозно і сильно часів яри, і це створює нам чималу напругу на цій ділянці фронту. Повертаючись, до речі, до роботи ворожих безпілотників, вони вкрай допікають на сіверському напрямку, ось на всій цій ділянці фронту. Просто, ну, я особистому спілкуванні з бійцями десятки запитів отримую саме на засоби радіоелектронної боротьби по сіверському виступу, тому що тут ворожі дрони в дуже великій кількості якраз присутні. До речі, тут на Лиманському напрямку або сіверському напрямку в районі Південніше Виїмки зараз тривають бойові зіткнення. Наприклад, аналітики Deep State зазначають, що штурмові дії противника, не можна їх вважати такими, що дійшло до якогось закріплення на позиціях, тому що закріпитися ворогу попри їхні атаки тут, ну, відверто кажучи, не так уже і просто, як зазначають, знову ж таки, я кажу, аналітики Deep State. Ну, але, власне, тут такий цікавий зараз, ну, знаєте, такий штрих покажу, як відбувалася одна із нещодавніх атак окупантів. Ось так, на мотоциклах, бачите, на мотоциклах вони залітали на позиції з метою такого закріплення. Намагаються робити ставку на швидкість саме в районі Виїмки, щоб швидко, стрімко дійти до цих позицій і спробувати там закріпитися. Але ще раз повторюся, як стверджують аналітики Deep State, ці атаки, от, ну, направду, в режимі банзаю, вони поки що не дали можливості окупантам там закріпитися. Саме ми говоримо про район такого населеного пункту, як Виїмка. Виїмка Веселе на цій ділянці фронту, от окупанти якраз таки атакують стрімко наші позиції. Але загалом на Лиманському напрямку величезна проблема із засобами радіоелектронної боротьби. Їх не вистачає проти ворожих дронів. Ну і паралельно з тим збільшилася авіаційна робота. Ми розуміємо, що, в принципі, сіверський виступ, він не називається сіверським, він називається бахмутським. Ось все, що починаючи від Білогорівки, завершуючи Курдюмівкою, це бахмутський фактично, що, ну, окей, Білогорівка, напевно, що ні, вона ближче до Лиманського фронту, але от починаючи звідси, від тієї ж Виїмки і до Курдюмівки, це все Бахмут, і тут авіація противника лютує. Це так, щоб розуміти такі штрихи по тому, що тут відбувається. Тепер же часів яр. Вчергове противник по флангах намагався активно штурмувати позиції наших військ. Ви бачите, що суттєво зросла кількість стрілочок, в межах яких окупант намагається просуватися і частково має успіх. Але ці всі стрілочки, вони забезпечуються величезною при цьому ж механізованою складовою противника. Близько 20 одиниць техніки за останню добу їм вдалося тут використати в атаках. Ну і, власне, чимало цієї техніки було знищено. Дивимося відео номер один від підрозділу Black Swan, Чорний Лебідь, які показують, власне, цю атаку окупантів. Сумарно використано до 20 одиниць бронетехніки. Бій тривав близько 5 годин. В результаті роботи наших дистанційних, скажімо так, засобів ураження дронів та артилерії, от вдалося всю цю техніку покришити. Ну, це справді виглядає, продовжується таке собі механізоване шаленство, яке зараз змістилося повноцінно і дуже так стрімко під часів яр, тому що навіть є дані з приводу того, що певна частина підрозділів росіян, частина засобів ураження, а йдеться про артилерію, що от вони були передислоковані з Авдіївського потенційно саме на часово-ярський напрямок з метою того, щоб посилити тиск на цій ділянці фронту. А це, ну, як ми бачимо, вочевидь, окупанти розцінили зараз часткові успіхи свої на цьому напрямку, як що це місце, де тонко, там починає рватися. Ну, а переоцінювати значення часового яру я, ну, не можу, недооцінювати, переоцінювати, одним словом, оцінку давати об'єктивно, то дуже складно. Це надзвичайно важливий населений пункт, я про нього неодноразово з десяток разів за останні тижні фактично що говорю, чому оборона його є справді стратегічно важливою для усього Донбасу. І з цими, з цією аналітикою ви, друзі, можете ознайомитися, зокрема, і в мене на телеграм-каналі Пихньо нижнє підкреслювання News, так от, як бачите на екрані, можете прописувати у стрічці пошуку або в описі до цього відео, ось тут нижче, розгорнувши детальнішу інформацію, знайти посилання пряме на мій телеграм-канал. Проте, з ним ще не завершено, мається на увазі, з часовим яром по огляду сьогодні, а з обороною часового яру не буде завершено, я сподіваюся, що ніколи, мається на увазі, що ворог не зламає цю оборону, але перспективи, ось якраз таки флангових ударів, вони є дуже
дуже-дуже-дуже такими, ну, тривожними, скажімо так. Тому що часів яр це справді є така панівна висота, це, по суті, гора на всьому північному Донбасі, на всій північній Донеччині. І ось розумний вгору не піде, розумний вгору обійде. І ворог намагається зараз обходити флангами цю гору, застосовуючи свою техніку. Друге відео, яке я демонструю з району Часового Яру, від батальйону ударних безпілотників 92-ї штурмової, батальйону «Ахілес», який, ну, по-перше, він засік, як броньована ремонтно-евакуаційна машина противника намагалася відтягнути до ремонту ворожий танк. Ну, ми зараз побачимо, який танк, зрештою, вражає. Спочатку знерухомили цей БРЕМ разом з екіпажем, далі танк, який вони намагалися буксирувати, це Т-62. Ну і тут ціла каскад такий собі дронів звалився згори, така собі кара небесна від 92-ї штурмової, від батальйону ударних безпілотників «Ахілес» на ось цю солодку парочку, танк Т-62 і броньовано-ремонтно-евакуаційну машину. Далі БТР ворожі було уражено, звісно, що куди ж без буханкоциду ворожі буханки б'ються, Урал, ну і на цьому крапка в роботі Ахілесу за от останні буквально це кілька днів, або навіть можна сказати, що за останню добу. Танк Т-62, БТР-82, БРЕМ, буханка дві штуки, Урал і 4 одиниці ворожої піхоти, назвімо це так, 4 чоловіки, вони були за трьохсочені батальйоном «Ахілес». Все це під Часовим Яром, де триває дуже і дуже важка, направду, що оборона позицій наших військ. Південніше від цих рубежів ми спускаємося далі по карті до району Авдіївки. Ну, тут чергове шаленство відбувається на напрямку між Тоненьким та Уманським на позиції 25-ї повітряно-десантної бригади, що якраз в Уманському розташовується. Тут вкрай і вкрай складна ділянка території, тому що росіяни лізуть і пруть шалено просто таки на позиції цієї бригади. От позавчора на світанку було введено колону в бій з 15 одиниць військової техніки, позавчора в обід ще 10. Вчора чергові атаки на Уманське тривали, і тут, ну, просто на цій лінії, я вже говорив підсумки позавчора, здається, я це озвучив, підсумки від осінтерів західних, які нарахували більше 90 одиниць ураженої ворожої бронетехніки на цій лише ділянці. Аналітикам Deep State, наприклад, вдалося верифікувати близько більше 80 одиниць. Ну, неважливо, там під сотню одиниць ворожої техніки уже фактично, що можна говорити, лягло у ході цих штурмів, цих атак. Є відео, яке цікаве відео від роти ударних безпілотників 2-го батальйону 25-ї повітряно-десантної бригади, хлопці, яким мені доводилося допомагати, і вони поділилися зі мною цікавим якраз таки відеоураженням ворожої техніки якраз на цій лінії між Уманським та Тоненьким. Це відео, воно з міркувань цензурних не може бути показане в цьому режимі огляду, але на моєму телеграм-каналі ви можете, друзі, з ним ознайомитися, як туди заходити. Ну, вже вдруге не буду повторюватися, думаю, що ви всі, в принципі, засвоїли. Найзручніше, насправді, що інструмент – це розгорнути інформацію під відео і там знайти пряме посилання, прямий лінк на мою телеграм-спільноту. Так от, там зможете побачити ураження від 25-ї повітряно-десантної бригади, які відбуваються тут, якраз таки в околицях Авдіївки, на лінії між Тоненьким та Уманським. Загалом тут, як я вже сказав, фіксується часткове зменшення вогневих засобів противника, окрім за виключенням хіба що, можливо, цієї лінії, і передислокація їх, ймовірно, на Часовоярський напрямок. Крім цього, напередодні я повідомляв про те, що населений пункт Первомайський був захоплений противником. Це підтверджували цю інформацію і аналітики Deep State, власне, верифіковуючи розташування ворожих військ і підняття їхніх аквафрешів на західних околицях Первомайського, хоча бійці 59-ки і інших бригад, що там тримають оборони, 109-ї, зокрема, вони оприлюднювали відео, що буквально таки шматочок, скажімо так, території там ще, ну, намагаються утримувати наші бійці. Це зведені підрозділи, зведена така тактична група, фактично, що можна казати, 59-ї, 198-ї, 111-ї, 109-ї бригад
територіальної оборони, ну і 59-та мотопіхотна. Ось тут на лінії Нейталове Первомайське. Вище нас 25-ка тримає величезну ділянку території, а от в Водяному тут ситуація, ну, до кінця не зрозуміла. Що з цією широченно величезною сірою зоною? Не думайте, що це якісь оточення наших військ. Це радше зона з недостатньо визначеним, скажімо так, статусом, хоча, звісно, розуміємо, що ворог тут міг та й просунутися. Де відбулися однозначно зміни, так це у Красногорівці, ось тут на південних, перепрошую, околицях міста, які були ще донедавна у сірій зоні, ворогу вдалося, можна сказати, що після півтора місячних боїв тут зачепитися за невелику ділянку на цьому південному сході Красногорівки, котра розташовується між Авдіївкою та Мар'їнкою. Власне, покажу вам всю хронологію боїв, яка тут відбувалася. Отже, перший елемент оборони Красногорівки позавчора на позиції 80-ї бригади, що тут боронить нас із вами і нашу стійкість нашої оборони, відбулася атака за допомогою 5 одиниць бронетехніки противника, одного танка, 4 БМП. Ну от, і якраз крайні ці хати окупанти провели штурм, і навіть, як можемо зрозуміти, з ударів по цій двоповерхівці спробували зачепитися, закріпитися там. Власне, їх знищували наскільки могли, настільки нещадно знищували бійці 80-ки. Крім цього, з'явилося і відео удару безпосередньо по цій же будівлі нашої авіації. Ось приліт по скупченню піхоти за допомогою бомби GBU, як зазначає офіційний паблік нашого східного угруповання військ, Хортицького угруповання військ. Абсолютно та сама будівля, де от ми бачили на попередньому відео, туди ж саме прилітає і авіаційний удар на по піхоті, яка зайшла на східні околиці, південно-східні околиці Красногорівки. Але те, що тут доводиться цілою авіацією працювати нашим силам оборони, свідчить про те, що ворогу вдалося зубами та й зачепитися, загристися за півтора місяці боїв у Красногорівці на підступах до неї, зачепитися за ці вже міські бої. А міські бої, ну, як би, знаєте, нічого хорошого вони не передбачають, не пророкують нічого хорошого, тому що, на жаль, як показує практика цієї війни, як тільки починаються міські бої, рано чи пізно великою кількістю м'яса росіяни їх завершують на свою користь. От об'єктивна ситуація. Якось так. Чому важлива Красногорівка? Я вже про це розповідав. Красногорівка важлива як стримуючий елемент флангового удару і флангових подальших просувань в бік Курахово. Тому що ти не підеш на Курахове, не вирішивши питання великого опорника у Красногорівці. В Новомихайлівці теж потроху погіршується ситуація. Як ми бачимо, заштрихована зона з'являється все більше кількості в межах цього населеного пункту. Ну, але, направду, тут це навдивовижу, що так довго цей населений пункт справді що тримається, як і навдивовижу в якійсь мірі те, що тримається досі Роботине, попри заяви певних осіб про те, що в Роботиному противнику вдалося закріпитися. Це, м'яко кажучи, не зовсім відповідає дійсності. От радше за все я більше схиляюся справді до тієї версії, що є на Deep State, про те, що це величезна просто таки собі сіра зона, тому що відео, яке ті ж самі Deep State-ці якраз і верифікували, відео роботи 65-ї механізованої бригади спільних їхніх дій із 3-ю бригадою оперативного призначення Нацгвардії зі знищення ворожого БТРу і десанту в центрі села, ну, воно якраз таки, власне, і демонструє і рівень руйнувань у Роботиному, і рівень того, що це є, в принципі, справді сіра зона. Тобто, вочевидь, і наших військ тут напряму не присутньо, доволі таки багато і значно, ну, та й росіяни закріпитися ось своїм десантом не зовсім то й можуть, тому що з висоти вдається спостерігати за ситуацією в центрі населеного пункту нашим бійцям і знищувати і, якби, знищувати далі противника. Але ситуація не з таких приємних. Знову ж таки, говоримо про міські бої, міські, сільські, бої в забудові. Вони, як я вже сказав, з великою долею ймовірності закінчуються успіхом для росіян, якщо росіяни зберігають темп, зберігають можливість і зберігають здатність до подальшого постійного, скажімо так, підживлення своїх військ у різних ділянках фронту. Поки що таку здатність вони зберігають. Щодо нас, ну, зараз такий
момент не з найприємніших, але похнюплюватись тут нічого. Нам то точно іншого шляху, як то кажуть, вибирати не доводиться. Ось такі, друзі, справи. Я вам дякую за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайки до цього відео, підписуйтеся на нас, ставайте спонсорами та пишіть свої коментарі. Мене звати Василь Пихньо, вище носа. Все буде добре. На все добре.